Передача Fresh. І ми продовжуємо експериментувати. У нашій сьогоднішній передачі ми покажемо вам все, що ми бачили за останні два тижні. І не тільки. Дивіться. А бачили ми Юлію Рахно, хмельницьку молоду поетесу та педагогиню, яка нам розповіла про свою улюблену дитячу поезію. Та взагалі, що таке поезія для неї. Окрім цього, ми продовжили нашу рубрику під назвою «13 живих хвилин». І цього разу нашим героєм став Андрій Данилюк, молодий кардіолог, який проходить інтернатуру у Хмельницькій обласній лікарні. Також ми побували на відкритті нового арт-центру у Хмельницькому під назвою «Масло The Gallery» та подивилися, що саме буде відбуватися у культурному житті Хмельницького далі. Також пропонуємо послухати та, можливо, освіжити свої знання стосовно такого мобільного додатку, як Snapchat. Привіт, Юля. Привіт. Ми поговоримо з тобою про поезію? Можемо поговорити. Поезія. Я поезія. Що це таке? О, поезія – це багато чого. Це жанр літератури. Говори голосніше. Це жанр літератури. Це чудовий жанр літератури, в якому є безліч ритмів, яким можна варіювати, з яких можна робити дивні речі. Наразі для мене поезія в житті має велике значення. А хто для тебе поезія? Ну, для мене поезія, мабуть, сестричка. Така рідна, маленька. Завжди залишиться маленькою сестричкою, навіть коли, по ідеї, могла б вирости. Вона все думки залишатися малесенькою, тому що вона молодша сестричка. Яка дозволяє мені жити. Це означає, що вона дитяча? Так. Дитяча поезія? Звичайно. Добре, а в цьому закладі, в якому ми зараз знаходимося, є така сестричка, яку би ти могла показати і прочитати вголос для нас? Я думаю, має бути. Ось вона. О, що це? Розкажи. Це чудова збірка Олесі Мамчин від видавництва «Час майстрів». Фонтан казок, точніше. От. І книжечка ця називається «Тиранозавр Оленка». В ній зібрано кілька поезій, але з іншої сторони ми можемо побачити, що це зовсім інший автор. І ще одна маленька збірка «Голубці». Ой, «Горобці молодці». Ось. Тобто це в нас така подвійна класна збірочка дитячої поезії. Дуже дивний. Але знайомою і досить ритмічною. Я хочу тобі прочитати вірш про тиранозавра Оленку. Давай. Мені найголовніше його знайти. Наразі я його знайду, тому що він найчудовіший. Називається він про тиранозаврів та їжу. Була собі маленька тиранозавр Оленка. Вона усіх з'їдала, з'їдаючи страждала. Захромкотівши пташку, жаліла бідолашку. Не всі ж би егоїсти, хто любить попоїсти. Так. А тебе не соромить те, що, до прикладу, було взято якось майже міфічна істота, яка колись існувала? Ні, чому це не має соромити? Ні в якому разі. Так зазвичай буває. Чим цікавіша історія і цікавіший персонаж, тим запам'ятовуючи, стає вірш в твоїй голові. Ну, принаймні, наскільки показує практика, дітям подобається, коли поезія, та й не тільки поезія, коли будь-який
художній літературний твір, пов'язаний з якоюсь міфічною істоткою, яка не є живою, але ми можемо собі її уявити і можемо доуявляти і домалювати якісь речі її. Як ти думаєш, що діти відчувають, коли слухають поезію? Я насправді можу тільки уявити, що вони відчувають. Колись в дитинстві, коли я слухала поезію, мені вона відразу відкривала якісь горизонти. Моя уява була настільки переповнена тими всіма персонажами, що мені навіть здавалося час від часу, що я сама, власне, є в якійсь от такій от поетичній історії, наприклад. Ну, наприклад, і банальних таких Савкових, але улюблених всіми радянськими дітьми. Тарганисько або Крадене сонце. Ти відчуваєш себе в центрі подій, незважаючи на те, що ти, власне, не персонаж цієї книжки, але це круто. Мені здається, що навіть поезія в якійсь мірі набагато сильніше і глибше впливає на дитину, ніж просто банальне там читання оповідань. Особливо на дитину раннього віку. Ну і тим паче, якщо вона дійсно зумовлена простими словами, от, вона прекрасна. Я думаю, що діти відчувають лише тільки щось, я не знаю, чудове. Ну, звичайно, все залежить від формату поезії. Якщо вона римується, якщо в ній є рима, то це значно ліпше для дітей, наприклад, дошкільного віку. Але якщо ми говоримо про поезію, яка є ритмічною, але не має рима, ми знаємо всі ці такі штуки, вони також існують. Тому думаю, що така поезія не дуже влучно буде підходити діткам. Навіть якщо вона буде на якісь дитячі теми. Хоча все залежить від того, з якими дітьми ми спілкуємося. Привіт! Привіт! А може, будь ласка, представитися? Мене звати Андрій, мені 23, я лікар-інтерн в Хмельницькій обласній лікарні. А якщо ти не проти, я тобі задам ще 13 запитань, хоча я вже одне задала, але мені, ну, дуже ошарашує те, чим ти саме займаєшся, тому... Я не проти. Так, це чарівно. Добре. Тоді розкажи, будь ласка, як сьогодні почався твій день? Сьогодні мій день почався з того, що я випив кави. Ну, це мій кожен день починається з кави. День починається з кави, після того ванні процедури і до праці. Так, це початок мого дня. А який твій улюблений колір? Чорний. Яку останню книгу ти, можливо, навіть не прочитав, але точно задумався над тим, щоб це зробити? Руководство по імплантації електрокардіостимуляторів. Це російська книжка. Я зараз стараюсь читати тільки ці. Тільки наукову літературу, на художню не вистачає часу. А як стосовно музики? Яку музику ти любиш? Музику любив раніше дуже-дуже важкий рок. Зараз я не маю часу вибирати музику, я слухаю то, що граю. Ти взагалі любиш спостерігати за людьми? Дуже. І що перше, що ти помічаєш? Перше, що я помічаю, це нігті. Губи і очі. А це потім... стосується жінок чи всіх людей? Це стосується всіх людей. Ну, всіх людей повністю. Угу. В тебе є улюблені дерева? Ні, немає. А який найжахливіший вчинок, ти був свідком найжахливішого вчинку? По відношенню до людини чи взагалі? Ну, взагалі, давай взагалі. Взагалі? Ну, взагалі це вбивство. Ну, це було по відношенню до тварини, тому я не вважаю, що це дуже жахливо. Ну так, я не був свідком жахливих вчинків. А як ти відносишся до смерті? Добре. Смерть – це логічне завершення чогось хорошого. Тобто життя. І останнє запитання. Що для тебе щастя? Щастя – це спокій. Це було чарівно. Дякую тобі. Дякую вам.
ми побували на відкритті нового арт-центру у Хмельницькому під назвою «Масло The Gallery» та подивилися, що саме буде відбуватися у культурному житті Хмельницького далі. Але зробили ми це безумовно нестандартно, тому презентуємо вам таку своєрідну відеопоезію. Людина – хліб, талант – це масло. Не кожен бутербродом став, душа – густе волосся пасмо, на тіла лисину – кришталь. Та Бог скупий, не всім дав масла, немало лисими зробив, душі іскринка лиш не згасла у тих, хто вірив в справжність див. Хто ставив цілі, йшов до неї, і хто життя не згайнував, не споживав скупим плебеєм низьких вдоволень щедрих страв, не вгруз в матерії не цім світі, на мілині, мов корабель, зручним не став хто для еліти і взяв духовності щабель. Лиш оболонка – наше тіло, голодна, хтива і скупа, що нашу суть і я покрило та егоїзмом обступа. І тільки вирвавшись з полону гріхів спокусливих людських, душа і тіло в унісоні злетять, позбавивши світлих. Snapchat – мультимедійний мобільний додаток обміну фото та відео, створений Еваном Шпікелем, Бобі Мерфі та Френком Брауном під час навчання у Стенфордському університеті. Особливості цього додатку у тому, що він може додавати якісь нові цікаві 3D-сюжети до зображення. Здебільшого ним користуються для того, щоб зробити цікаві селфі та поділитися ними загалом. То можуть бути як і друзі, так і інтернет-знайомі. Загалом Snapchat став популярний з 2013 року та набирає обертів, так як кожного дня змінюється візуальний додаток, тому кожного разу можеш потішити себе новим цікавим прикольним селфі або відео. Ми була передача Fresh. До нових зустрічей!